Всеукраїнські змагання Національної поліції України з багатоборства кінологів цього року відбудуться у Мукачеві. Вже з березня у кінологічному центрі тривають ремонтні роботи. Наразі збудовано 28 вольєрів для собак, проведено каналізацію, поремонтовано дахи. На даний час проводяться підготовчі роботи для прийняття всіх кінологічних команд, які прибудуть з всієї України, з кожної області. Проводяться підготовчі роботи як по підготовці вольєрного господарства, де будуть розміщатися службові собаки, так і по підготовці смуги перешкод, через яку будуть бігти кінологічні команди, тобто кінолог разом із собакою. І приводиться до ладу вся територія кінологічного центру в місті Мукачеві. До роботи добровільно залучаються і працівники Мукачевського відділу поліції, Мукачевського районного відділення поліції та працівники кінологічного центру області. Залучені всі працівники, які працюють на даному центрі, хто що вміє, то робить. Адже це для нас теж важливо, так як нам тут працювати, і потрібно, що не лише, щоб умови були створені для працівників поліції, а також для наших чотирилапих друзів, які несуть безпосередньо службу в органах Національної поліції. От зараз в даних вольєрах ми ставимо керамічну плитку, так як щоб було комфортно їм проживати у своїх, як кажуть, домівці. Вже 26 вересня сюди з'їдуться учасники з усіх куточків України. Кожну область представлятиме одна собака, яка у місцевих змаганнях здобула першість. Змагання триватимуть 3 дні. Першого дня собаки долатимуть смугу перешкод на стадіоні «Харчовик». Другого вирушать до села Макарова. Третій день змагань та, власне, церемонія нагородження проводитимуть у Мукачеві. Смуга перешкод – найвідповідальніший етап, подолати який найважче. Зараз в рамках підготовки до змагань монтуємо смугу перешкод, яка складається з 6 елементів. Перший елемент – чагарник, де будуть торчати гілки з нього на 1,5 метра. Собака з кінологом має його подолати. Далі йде 2-метровий бар'єр, як ви бачите, має подолати також собака з кінологом. Далі йде бум – це 8-метровий стовбур дерева, який собака з кінологом долає. Далі пішла 2-метрова канава, і собака з кінологом також має її подолати. Потім собака долає високу драбину, що є досить так. Не всі собаки можуть таку драбину пройти. І на цьому фініш цієї полоси. І ще долає сітку 10 метрів повзком, повзе і кінолог, і собака на протязі 10 метрів. Вся полоса займає 200 метрів. І найкращий час, який має подолати ця собака, це за хвилину. Праця працею, але обід за розкладом. Для ремонтників облаштували невеличку кухню, де щодня готують смачний обід. В дружньому колективі та з хорошими умовами для праці робота йде швидко. Кажуть, до змагань вже майже готові, обладнання реконструйоване, ремонт майже завершений. У вольєрах умови для собак належні.